23 автомобілі із гуманітарною допомогою вирушають із землі Саксонія, що у Німеччині, на Прикарпаття. Акція під символічною назвою «Воля і єдність в Україні та мир у Європі» об'єднала небайдужих німців. Вони їдуть на Україну, аби особисто передати необхідні речі, в першу чергу для бійців АТО, а також везуть чимало медичного обладнання. Чому німці підтримують прикарпатців та українців загалом? Репортаж з Німеччини Оксани Гуменяк. Депутат Бундестагу Арнольд Ваац першим розповів своїм колегам про події в Україні під час Революції Гідності. Відтак, німецька сторона взяла на лікування поранених майданівців у лютому минулого року. У федеральній землі Саксонія навіть заснували об'єднання «Євромайдан Саксонія», учасники якого збирають внески для допомоги українцям. Пан Ваац запевняє, німецькі громадяни ще добре пам'ятають перебування радянської влади в Німеччині з 45 по 89-й. Мовляв, українці хочуть зробити те, що громадяни Німеччини зробили ще 25 років тому. Я розумію, що зараз така ситуація, що Україна багато в чому поступається російським і військам, і російським воєнним силам, але ми б дуже хотіли підтримати Україну на шляху в боротьбі проти цього, і ми розуміємо, що така підтримка необхідна. Безсумнівно, існує симпатія до України в Бундестазі, і більшість депутатів, звичайно, стоять на стороні України, ну, за виключенням лівих партій, які зараз підтримують колишні так радянські прихильники. Тепер, хоча вони і начебто виявляють ліві погляди, але зараз чомусь підтримують праворадикальні погляди Путіна, але загалом більшість депутатів все ж таки на стороні України. Мені було 15 років, коли ГДР розпалася, і це був великий крок у особисту свободу. І зараз Україна переживає такий крок, хоче наважитися на це, щоб порвати з минулим. І, власне, цей терор сепаратистів, які в Україні, так зараз відбувається, і Україні потрібна допомога в цьому напрямку. І оскільки нам теж надали таку допомогу в свій час, то ми хочемо зробити крок назустріч. Нині більшість із 600 депутатів Бундестагу – симпатики України, каже Арнольд Ваац. Щоправда, російська пропаганда і засоби впливу роблять свою справу, а німецькі медіа займають нейтральну позицію до обох країн. Вони просто бояться сказати щось не так, бояться зайняти не ту позицію і бояться розізлити Путіна, скажімо так, і тому немає такої чіткої позиції. Але з іншого боку є проросійські медіа, які тут ведуть, тобто транслюють для російськомовного населення, і така проблема, що вони, власне, дуже підтримують цю кампанію Путіна, вони виступають різко проти Німеччини, проти будь-якої позиції, яка ведеться в сторону на підтримку України. Die Entwicklung in der Ukraine, wer die nicht registriert hat, sagen wir allein über die mediale Darstellung. Є багато джерел, звідки можна отримати інформації в медіа і загалом, але ми дуже вдячні пану Ваацу, що він будь-які ініціативи нам допомагає, щоб ми могли, власне, не просто знати, бо саме знання не дає багато, а щоб ми могли розуміти, як практично ми можемо допомогти. Є два рівні допомоги – дипломатичний і особистий. Якщо на першому не все так просто, то звичайні громадяни Німеччини активно відгукуються на будь-які прохання підтримати українців. Координатором і активним ініціатором їхніх дій є Курт Зімхен. Розповідає, це вже третя акція допомоги. Звичайно, що тих 48 чи 72 години, які вони проведуть в Україні, їх не вистачить для того, щоб повністю пізнати Україну, але основне завдання – це показати, що в Україні мирне життя, передусім в Західній Україні, що там не бігають ніякі фашисти по вулицях. Звичайно, що люди, ті, які їдуть зараз, вони вже це знають, але з їхньою допомогою вони можуть стати тими передавачами інформації і позитивних посилів про Україну і зможуть тут донести інформацію. І, власне, через те ідея зробити цю поїздку такою публічною, щоб розказати про Україну. Німецькі громадяни планують особисто передати допомогу, яку привезуть в першу чергу воїнам АТО, а також постраждалим сім'ям і сиротам. Нардеп прикарпатець Юрій Соловей переконаний, такі заходи мають ще й вагомий пропагандистський характер. Важливо європейцям доносити правду про події, які відбуваються в Україні, що це не є
українська братовбивча війна, як дехто хоче це показати, а що це є війна Росії проти України, що за цією агресією, яка сьогодні відбувається, за тими тисячами невинно загиблих людей в Україні, стоїть конкретна персоналія, це президент Російської Федерації Путін. І важливо це в Європі в рамках різного роду візитів, зустрічей постійно пояснювати, для того, щоб Європейський Союз розумів, що відбувається сьогодні в Україні, і щоб він не стояв осторонь. Окрім допомоги, вважає обранець, дуже важливо проводити обмін успішними практиками в роботі місцевого самоврядування. Ми плануємо в рамках, зокрема, наступного візиту делегувати наших представників, які будуть мати бажання приймати участь у виборах міських голів, сільських голів, на тиждень сюди, в Німеччину, щоб вони побачили успішну практику, як це відбувається в Німеччині, і цю практику прийняли в нас на Україну. Уже цієї п'ятниці на Прикарпаття приїде понад 20 автомобілів із 60 громадян Німеччини. Запевняють, допомагатимуть українцям і надалі. Найближчим часом поранені бійці АТО з Франківщини пройдуть курс лікування у німецьких клініках.